Лизати вдома, не йти в садочок, з мамою лікуватись. Я не знаю. А поділитися іграшками. Я не знаю. Поспати. Що ще? Поділитися своїми іграшками, треба всім уступати. Включай постійно і танцю. В них велика температура, бо хтось захворів і дотка приїжджає. У сніг десь не падав, і люди хворіють. Чи під кришою сосульки такі є зверху, можуть упасть і заболіти, і там буде шишка на лобі. Надо лій давати, і тоді будуть здорові. Збавляють ліс, ти доїздять. Мені мама не дозволяє різати ножку. Сладкі їсти не дозволяють. Не дозволяє варити їсти ще. А ще не можна без них красити. Якийсь рисунок, чи розмальовку, чи блокноти. Лісточки. Мені дозволяють іграшки пригатись. Живи наповну! Відчувай усі переваги комфортного помешкання, житлового комплексу на Щасливому. Затишні оселі на будь-який смак. Розвинена інфраструктура, неповторні краєвиди, власний парк для активного відпочинку. Це не казка, це ЖК на Щасливому. ЖК на Щасливому. Час бути щасливим.